Вже вдруге через апеляційний суд Юрій Прилипко намагається повернути собі крісло селищного голови Гостомеля. На попереднє засідання він і сам не з'явився. Цього ж разу саме засідання ледь не зірвалось. Одному з трьох судів терміново шукали заміну. З двогодинною затримкою скаргу Прилипка таки розглядають. Прокурор переконує, на час розслідування підозрюваний у хабарництві має бути відсторонений з посади. Слідчий суддя першої інстанції правильно оцінив докази, які долучені були, зокрема, до клопотання і загалом були предметом розгляду судового. Він ці докази оцінив, вони дають обґрунтовані підстави вважати, що Прилипко причетний до вчинення злочину, як вимагає повідомлення про підозру. Серед даних доказів є як показання заявника, так і матеріали не содержані, в той час були розперечені та долучені до матеріалів клопотання. У суді Прилипка підтримує лише депутатка селищної ради. Проте суддю він переконує, за ним сумує уся громада. А як взагалі ваші виборці відносяться до тієї події, яка зараз розслідується, якесь відношення громада? Ми не питаємо вас конкретно, ми запитуємо зараз людину. Я вам скажу, 90% негатив. Зрештою, з апеляційного суду Юрій Прилипко виходить переможцем. У нас суд самий справедливий, гуманний. Рішення суддів активісти обурені. Кажуть, будуть оскаржувати. Я вважаю це рішення незаконним. За це рішення, те, що таке буде відбудеться, ми знали за декілька днів. Тому що він, я вважаю, підкупив цю колегію. 7 числа вони видадуть повний текст ухвали апеляційного суду. Я буду звертатися в Вищу раду правосуддя для того, щоб було розглянуто це питання і судді притягнути до дисциплінарної, як мінімум, відповідальності. Тобто ми не залишаємо боротьбу. Щойно поновлений на посаді селищного голови Юрій Прилипко оперативно скликав депутатів на сесію. Вона запланована на 14 лютого. А вже 17 лютого спливає його термін запобіжного заходу. До цього часу селищний голова на нічному домашньому арешті. Дар'я Сафронова, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».